Ми не зафіксували жодного випадку розкрадання військової допомоги в Україні, повідомила посол Сполучених Штатів в Україні Бріджіт Брінк. Запад використовує Україну як таран для нанесення Росії так називаємого стратегічного пораження. Вона підкреслила, що агресія РФІ змінила ставлення до корупції. Жодна одиниця техніки не була використана не за призначенням. Жодна одиниця гуманітарної допомоги чи будь-якої іншої нашої прямої бюджетної підтримки чи інших видів допомоги, наголосила пані посол. Група республіканців у Конгресі закликала президента Байдена надіслати в Україну ракети «Атакамс» більшого радіусу дії. У своєму листі законодавці вітають рішення Білого Дому надати Україні «Атакамс», але наголошують на тому, що запит Києва на далекобійні системи залишається невідкладним, особливо для ураження цілей в Криму. Лист надіслали у той час, коли Палата представників розглядає окремий законопроект із допомоги Ізраїлю, попри запит Білого Дому не відділяти його від фінансування для України та інших потреб. Більше про розвиток подій у Конгресі поговоримо з нашою кореспонденткою Катериною Лісюновою. Катю, привіт, радий бачити в ефірі тебе. Вітаю тебе, Остапо, і вітаю наших глядачів. Катю, вже зараз, ми знаємо, Палата представників розпочала розгляд фінансування для Ізраїлю окремо. Попри запит Джо Байдена, цей законопроект не включає кошти для України. Як такий підхід аргументують республіканці, Катю, та яка позиція зараз також демократів? Загалом сьогодні зранку представники і лідери як республіканців, так і демократів мали окремі прес-конференції, головною темою яких була саме допомога Ізраїлю та Україні. Так, до прикладу, за словами новообраного спікера Палати представників, республіканця Майка Джонсона, допомога Ізраїлю зараз має головний перший пріоритет за терміновістю, а допомога Україні має бути винесена на голосування разом із посиленням охорони кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою. Якщо ми вже турбуємось про кордон України, маємо потурбуватися і про кордон власної держави, заявив новообраний спікер журналістам. Своєю чергою, лідери демократів заявили, що в оригінальному першому запиті Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, на допомогу Ізраїлю, Україні і Тайваню, посилення охорони Сполучених Штатів Америки саме на кордоні з Мексикою було і так прописане. І, мовляв, розділення цього пакетного запиту допомоги необхідне республіканцям для того, щоб просунути власні ініціативи, зокрема такі, як зменшення фінансування податкової системи. Демократи зранку заявили, що закликають не голосувати за допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Пропоную послухати заяву обох просто зараз. Ми хочемо об'єднати фінансування для безпеки кордону США з Україною, адже я вважаю, що ми можемо досягти двопартійної згоди з обох цих питань. Американський народ дуже цим переймається, і я теж. І можу сказати вам, що республіканці в Палаті представників також. У нас є зобов'язання та речі, які ми можемо і повинні робити по всьому світу. Але спочатку ми повинні подбати про свій власний дім. І поки кордон відкритий навстіж, ми відкриваємо себе для великої загрози. Це просто питання принципу. Якщо ми збираємось подбати про кордон в Україні, ми також повинні подбати про американський кордон. As the deadline for government funding approaches and House Republicans, поки дедлайн для урядового шатдауну наближається, а республіканці в Палаті представників роблять вигляд, що вони турбуються за наш держборг, вони залишають український народ ні з чим у їхній війні, щоб зупинити Путіна. Вони перешкоджають підтримці нашого союзника на Тайвані проти агресії Пекіна. Після 22 днів того, як радикальні мага-республіканці тримали Палату представників в заручниках, демократи Палати представників готові взятися за роботу, щоб вирішити найнагальніші проблеми американського народу, зменшити витрати, фінансувати наш уряд і переконати, що ми надсилаємо допомогу нашим союзникам без жодних умов. Катю, а коли в такому разі варто очікувати розгляд фінансування для України? І в чому, в принципі, так полягають зараз ризики розгляду допомоги Україні окремо від Ізраїлю? Це чудове, Остапе, запитання. Загалом є основним питанням щодо ризиків допомоги Україні. Якщо допомогу Ізраїлю розглядають вже зараз в Палаті представників, то коли саме винесуть допомогу Україні на голосування, станом зараз невідомо. І в цьому, власне, полягає головний ризик і головні питання щодо додаткової допомоги Україні. Як стверджують законодавці, з якими я спілкувалась раніше, якщо допомогу Україні винесуть на голосування, то за неї проголосують переважною більшістю як республіканці, так і демократи, навіть попри зростаючу опозицію допомозі Києву серед республіканської партії. Водночас окремі законодавці стверджують, що навіть тим паче, якщо поєднати допомогу Україні із посиленням кордону Сполучених Штатів Америки, це може посилити підтримку крайньоправих республіканців, які виступають проти допомоги Києву, але виступають за посилення кордону
Сполучених Штатів Америки. Але, власне, коли саме винесуть цю додаткову допомогу Україні на голосування, є головним зараз питанням. Тому що Вашингтон зараз стоїть перед ризиком нового урядового шатдауну. І, як відомо, короткострокова резолюція про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки була погоджена на до 17 листопада. І до цього числа потрібно погодити багато питань, багато законодавчих проєктів про видатки, щоб профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки на наступний рік. І залишається питанням, чи в цей період встигнуть також погодити додаткову допомогу Україні. І продовжуємо з іншими темами. Україна стала близьким військовим партнером США і активно інтегрується в європейські структури. А українська армія перетворилася на потужну силу, здатну дати відсіч Росії. В цьому переконаний американський історик та письменник Майкл Кімедж, який написав книжку про вплив війни в Україні на світову геополітику. Більше він розповів в інтерв'ю Олексію Коваленко. У цьому новому глобальному геополітичному мирі, про який ви говорите, де саме ви бачите Україну? Україна стала близьким військовим партнером Сполучених Штатів. Ще не союзником, але близьким військовим партнером. І Україна інтегрується в європейські структури у спосіб, який, я думаю, було важко уявити 3-4 роки тому. Тож, ще не член Європейського Союзу, але рухається у правильному шляху. Зараз це реальний процес. Україна – частина Заходу, і це найважливіший наслідок війни для України. Глобально значно більше країн обізнані про Україну, ніж було до війни. Це включає багато нових партнерств, наприклад, з Японією, Південною Кореєю, Сингапуром, Австралією, Канадою. Ви зауважуєте у книзі, що Росія використовує страхи у світі, базуючись на своїй ядерній силі та ядерних інструментах. Чи, на вашу думку, така стратегія досі працює? Думаю, певною мірою це досі працює, і це більше, ніж стратегія. Я не думаю, що, наприклад, Сполучені Штати можуть ігнорувати той факт, що Росія є ядерною державою. Якби Росія не була ядерною державою, підозрюю, що США були б більш безпосередньо залучені у війну. Те, що Росія ядерна держава, є перешкодою для зовнішньої підтримки України. І Путін зробив дуже багато, аби всилити страх у населення, думаю, особливо серед населення Німеччини. Але певною мірою і Сполучених Штатів, наголошуючи, що Росія змінила свою ядерну доктрину і більш відкрита до безрозсудного використання ядерної зброї. Моя персональна думка, Росія дуже далека від використання ядерної зброї в Україні чи будь-де. Але страх є досить потужною політичною силою. Путін хоче показати світові, що це війна, яка виходить з-під контролю, небезпечна, що вона безглузда, що вона марна, що немає жодних причин для довгострокової підтримки України з боку інших країн. Якщо говорити про точки тиску, які Захід може використовувати проти Росії, вже задіяні санкції, заморожені російські активи. Захід надає підтримку Україні, військову та економічну. Що ще може робити Захід, щоб посилити цей тиск? Думаю, що економічна сторона війни була, мабуть, найскладнішою для Заходу. За цим стоїть стратегія, яка полягає в тому, щоб уповільнити модернізацію російської армії або запобігти їй. І здається, що це спрацювало відносно добре із санкціями, і ми зможемо побачити більший успіх у найближчі роки, оскільки Росії важко отримати певні частини, технології, матеріальні блага для своєї військової машини. Чого санкції не зробили, з їх допомогою не вдалося фундаментально змінити розрахунки Росії. Мабуть, занадто очікувати цього від санкцій. Що Захід має зробити, і це буде не просто це продемонструвати Москві своє терпіння та наполегливість. Є країни, як Словаччина, які створюють проблеми в Європі. Є Угорщина. В багатьох європейських країнах будуть вибори, і це може змінити підтримку України. Важливо відзначити, що підтримка США була потужною і зростаючою в силі. Ви говорили, що чим швидше політики в США та на Заході зрозуміють глобальні аспекти війни в Україні, тим швидше вони зможуть вибудувати шлях до миру та шлях до того, як Росія провалить свої цілі в Україні. З точки зору історика, як може виглядати цей провал Росії? Думаю, що буде дуже важко отримати повну перемогу над Росією на полі бою. Це можливий сценарій, але його важко досягнути. Росія – велика країна з великою армією і ядерними потужностями, тому така перемога дуже важка.
У росіян є можливість зруйнувати Росію зсередини, але ззовні це зробити важко. Але я не думаю, що це залишає Україну чи українців без варіантів у цій війні. Я вважаю, що потрібно демонструвати, що війна для Росії марна. На що б вони не витрачали свої зусилля, розширювали свої потужності, вони нічого від цього не отримують.